Суперники української збірної – безумовно, одні з найкращих гандбольних збірних Європи. Жеребкування було до команди Захарова безжалісним. Отож, маємо те, що маємо. По-перше, Хорватію, по-друге, Росію, по-третє, Норвегію. Безумовно, щоб розраховувати на вихід з групи, українці мають продемонструвати справжнє диво. Адже усі суперники, якщо казати об'єктивно, вище нас за класом. Проте у спорті все можливо. Коментуючи результати жеребкування, Леонід Захаров сказав, що не дивлячись на складність групи, завдання потрапити до наступного етапу Євро ніхто не відміняв. Для того, щоб увійти до другого раунду, достатньо посісти у групі третє місце. Євро-2010 стартує у січні 2009 року. Спочатку Україна зіграє з Росією, потім її суперником буде збірна Хорватії, а на закус залишиться Норвегія.